Вихідні. Яким би важким не був робочий тиждень, а ці два довгоочікувані вихідні, вони таки приходять. І щойно ми зібрались помріяти, як виспимось і яким справам ми присвятимо наші осінні золото-сонячні вихідні, як згадали, що у жовтні день народження, та ще який ювілейний! 20 років нашої рідненької, неперевершеної торгової марки «Горобина», яка незмінно супроводжує нас і зігріває наші розмови в усіх наших мандрах Сумщиною та іншими місцями нашої країни і навіть планети. Знаємо ж точно, що «Горобину» наші земляки беруть із собою всюди і не дарма. А запросили нас провести ці вихідні на сумському лікеро-горілчаному заводі. Лякало лише одне, щоб з нами не сталося такої пригоди, як з тими артистами, яких запросили на ЛВЗ перед 1 травня. Пам'ятаєте, з класики? Тепер самодіяльність. Артисти, приглашені нами на 1 мая, до сих пор не ушли. Мы все знаем их репертуар. И еще. Мы, конечно, привыкли, но молодежь пугается чертей, которые водятся у нас на складе готовой продукции. Уборщица Симакова в пятницу, за час перед концом дня, вызывала начальника пожарной охраны завода. И они вдвоем пытались изгнать чертенка из междуящичного пространства. Он дразнился, кричал ерунду, прыгал по плечам, нагадил и скрылся к трубе. К концу недели уже многие его видят, а сейчас он стал появляться с друзьями. А тепер до історії. Першим у 1897 році почав виробляти горілку в Сумах купець другої гільдії Прокофій Гриненко. А сьогодні цей давній промисел знає і продовжує директор товариства «Горобина» Володимир Демура. Ще жодна наша передача не обійшлась без філіжанки ароматної кави. Звісно ж, ми цього разу не зрадили традиції. Вперше ми не готували каву самі. Але збадьоритись міцною ранковою кавою та ще й з таким цікавим співрозмовником, дякувати Богу, в Сумах атмосферних кавових точок предостатньо. До речі, цікаво, чи були в ті часи традиції пити каву з... Каву, да. А от бальзамчику не хватало, Володимир Васильович. Гринянка випускав продукцію дуже широку гаму. І коли його вивчаєш історію, то там є Єрофеївка, яка тоді являлася по всій Росії, вона була таким основним алкогольним напоєм, тому що в неї входили багато різних трав, там і 38, і 20, Єрофеївка. Єрофеївка. І вона була і для багатих, і для бідних. Для багатих було більше трав, довше в бочках настоювалося. Для бідних була більш така до самогону подібна. А ви якісь оце старовинні рецепти? Робимо зараз. Робимо, восстанавливаємо. Ну, сьогодні тенденція в крафтові напої. Я пам'ятаю, 7 років тому назад у Польщі був конкурс крафтових напоїв закритого способу. Було 62 учасники. І проводив цей конкурс перший космонавт Польщі. І наша Рябінова зайняла третє місце у закритому конкурсі. Коли кажуть, що там сьогодні Україна представлена в Америці, і Черняк презентує свої напої в Америці, 2 роки підряд, у 82-му, 83-му році, наша сумська Рябінова і Недригайлівська, спочатку перша сумська Рябінова в Чикаго, зайняла у своєму сегменті перше місце в світі, сумська наша. А на другому році серебряну медаль зайняла Недергалівська, як горілка. До сих пор ці взірці з тими етикетками, з цими рецептами знаходяться у нас в музеї. В ті часи, при царю. Чому виникло так, що було дозволено виробляти алкогольні напої? Всі розуміли, що алкоголь, що в ті часи, що в совєтські часи, що і зараз, він давав, дає
самі більші податки для держави. Самі більші. І на це звернули увагу. Так тоді рішили держава, тоді ще в ті часи прибрати у всіх країнах. Рішили прибрати це до уваги і до контролю. Краще хай платять податки і вже споживають і виробляють. Чим вони будуть все рівно споживати і виробляти, але не платити податки. Тому податки платити треба всім, але треба знати місту, знати області, що наповнює казну. За... Пушкіна, як государство багатіє, і від чого, і чому не потрібно золото йому, коли простий продукт має. Колишній будинок Прокоф'я Гриненка в середмісті Сум. Нині тут один із підрозділів Сумського обласного краєзнавчого музею. Це ще те, що було? Так, яка була. Скажімо так, яка ще пам'ятає Гриненка? На другому поверсі експозиція зразків цегли, яку виробляли ще до революції на цегельних заводах на території теперішньої Сумщини. Саме головне, що як твори мистецтва вона виглядає. От скажу я вам, частіше треба ходити по таких музеях. Тепер знатимемо, що герб міста Суми у дореволюційні часи зображували з короною Російської імперії. А на фото світлині старовинних Сум знаходимо місце, де стоїмо прямо зараз. От це ж він і є, цей будиночок. От якраз ми зараз на цьому перехресті. Володимир Олексійович, ось що ж він, бачите? Цей будиночок, дивіться. Але найцінніше відкриваємо далі. Сумські музейники-краєзнавці дбайливо зібрали і зберегли інтер'єри вітальні, їдальні й спальні сумського купецького будинку, якими вони, можливо, були в кінці 19-го, на початку 20-го століття. Будинки, обаяння буржуазії. Вітрина із старовинними пляшками. Мабуть, у такі розливали міцну біленьку в епоху Прокоф'я Гриненка. У нас є сьогодні сумська горобинова в новій етикетці і нові бутилки. І благодаря нашим співвідносинам з технологією, вони також вивчають цю історію, Заєць Володимир Володимирович і його команда. Співпрацює з нашими, їхні дизайнери, наша робота. І ми сьогодні випустили на ринок і бальзаму нової бутилки, і сумську рябінову. Сумська рябінова, ретро такі. Її вже більше 50 років в рецептурі, і вона на ринку. Всі пам'ятають сумську горобинову і на коньяке, і не на коньяке. І в нас є зільці, ті вже старі, вони і в музеї є, і люди їх приносять, якого не залишилися. І завдяки цьому і назвали горобину торгову марку Горобину. Тому ми сьогодні і гордимося цим, пишаємося, що ми от уже 20 років несемо це звання Горобини і підтримуємо його скрізь, на різних виставках, на конкурсах, в пресі, щоб люди пам'ятали і розвивали цю тенденцію. І ясно, що ми хочемо відтворити ті вироби, які були створені Прокоф'єм Гриненком. Шукаємо і рецептури, і історії. Досить цікава була історія з нашим напоєм «Дух царів». А історія була така, коли в Ніколая II народився царевич Олександр у 1904 році, кожний завод, який мав відносини тоді до Росії, ну тоді, це ж історія. Звичайно. А получав дозвіл на вольну від царя. І коли отримав Прокоф'ю Гриненко дозвіл на будівництво завода лікеро-грильчаного, то у знак подяки випустив 49, це ж історія є, ми її знайшли, 49 бочок напою. І відправлено було в Петербург царю. Це є дані такі, що в подарунок на день народження. Але цар Микола не дуже любив українців, особливо проживаючих на теренах Слобожанщини, Гетьманщини, Полісся. Тому він не назвав, напій був названий, але коли передали царю, то він його не назвав. Просто десь потерялася і рецептура, і назва. Його відшукали коріння, які з Америки до нас прийшли, коріння вже Романових, коріння Гриненків. І вони десь там по Америці знайшлися і принесли сюди цю рецептуру, і ми відтворили цей напій «Дух царів». Але назвали його «Дух царів». Ну, це було декілька років тому, десяток уже. І ми на Америку її зробили і відправили. Дійсно, мав цей напій шалений успіх. Шалений успіх чому? Тому що це історія, до якої доторкнулися
і Америка, і українці, і ми. Я хотів ще сказати, що на Україні тільки два заводи мають таку славну стару історію. Це Неміров, да. І Сумський завод. Чому? Тому що якщо взяти Збараж, Тернопільські заводи і інші, вони не були українськими. Ми ж пам'ятаємо історію до 34-го року, хто володів ними? Європейські. Польща. А от такий завод, як у нас, от він залишився. От як об'ясніть іностранцю, що для нас одна бутилка водки нормально, дві – много, а три – мало. Покривало, яке ми бачимо, або рушники, або якась доріжка. Воно має костюми. Воно має свій код. Якщо Сумщина, вона має свій генетичний код у вишиванці. Якщо Харківщина, має свій генетичний код. І ми зараз шукаємо, який був на Сумщині генетичний код. Це ми працюємо з Хилевецькими рушниками, там є історикознавці. Ми з ними співпрацюємо. Вони нам дають різні форми цих вишиванок і візерунків. Тому що візерунок хрестиком шили або гладдю. Ми пам'ятаємо наші ті бабусі, дідусі, сорочки попереходили до сих пір. Але це українці, сумчани несли генокод у вишиванках. І чому б не розмістити оцей генокод на якісь наші чудові продукції? Дуже цікава ідея. Дуже цікаво. Тому я і конкурс об'являю по цьому питанню. Якщо хтось це принесе і розповість, що це таке, то ми з задоволенням це будемо приймати до уваги і робити якісь такі напої ексклюзивні, щоб воно дарувало людям радість. Коли ми продали американцям, ну вони, вірніше, купили, а ми продали оцей напій «Дух царів», то весь світ узнав за цей напій. Весь світ. У нас був шалений на це попит. Потім пішли історичні наші події, ми це перестали робити, вони зв'язані були із северним сусідом. А тоді от такий шалений попит мав цей продукт. Не сам продукт, не сам, а от його історія напоїв, історія гастрономії, історія крафтових напоїв. Нам би дуже хотілося привернути до цього велику увагу. Так як ви сьогодні звернули увагу на це приміщення, де ми зараз знаходимося, воно дійсно має історичну значимість для сумчан. А скільки в нас таких приміщень, скільки в нас таких підвалів, якщо пройти по центру? Я скажу, що з нашого заводу є підземний хід аж до Альоші. Ух ти. До пам'ятника. Туди, вниз. Ми його знаємо. Це історія, її ніхто не знає. 123 роки підприємству, а як ми кажемо, що 365 років Сумщині, чи Сумам, вірніше, то третю частину наше підприємство, благодаря Прокоф'ю Грінієнку, який заснував це підприємство, воно от уже живе разом з сумчанами. Тому я думаю, що це дуже така велика історія, про яку треба говорити, про яку треба писати. І мені приємно, що на це звертають увагу наші історики, журналісти. З музею цього сонячного жовтневого ранку ми вийшли вже в образі і в темі. Капітал для своєї справи купець другої гільдії Прокопій Гриненко здобув, маючи солідну торгову мережу з продажу міцних напоїв. Адже родина мала гуртові склади в Сумах і в Білопіллі та в багатьох селах Сумського повіту. Але, звісно, чесний купець хоче здобути славу продавця якісного товару. Тож 12 липня 1897 року за 112 рублів 50 копійок виданий патент Харківського акцизного управління патентів за номером 522. Грінєнка Прокоф'ю Сімоновичу купцю водочний завод в Сумах в своєму домі. І саме в цьому будинку на Покровській і розміщувався на першому поверсі його бакалійний магазин та підвали. За тодішнім звичаєм торгували оковитою, аж доки не стемніє. Поряд, певно там, де зараз ТРЦ «Київ», колись був ринок. І, звісно ж, підсумки торгового дня, вдалого чи не дуже, обмивали саме в магазині лавці Гриненка. І тут аж проситься нагадати про себе хрестоматійний літературний шедевр. Влітку 1898 року на той час іще невідомий письменник Олександр Купрін опинився у повітовому місті Суми чомусь майже без грошей у кишені. І тому мусив стати актором місцевого театру, про що згодом сам напише оповідання «Как я був актером», в якому залишив нащадкам колоритний, хоч і не дуже приємний для сумчан,
Опис тодішнього центру Сум. Представляете ли вы себе скверный южный уездный городишко? Посередине этакая огромная колдобина, где окрестные хохлы по пояс в грязи продают с телег огурцы и картофель. Это базар. С одной стороны собор и, конечно, соборная улица, с другой городской сквер, с третьей каменные городские ряды, у которых желтая штукатурка облупилась. Наконец, с четвертой стороны впадает главная улица с отделением какого-то банка, с почтовой конторой, с нотариусом и парикмахером Теодором из Москвы. Перебуваючись із хліба на воду, Куприн прожив у Сумах аж 2 місяці, здебільшого на лавці на вулиці Соборній. І коли йому нарешті надіслали гроші, він, як сам писав, поквітався з театральним режисером тяжолою тетрадію по лицу і влаштував прощальну гулянку, витративши на неї 430 рублів з тієї 500, які йому надіслали. А пізніше згадував: в Сумах, в місті тривог, страданий, голода і унижений, осталась навеки частиця моєї душі. Але знайшли ми інший цікавий літературний опис. Про те, що в ті роки при великій кількості шинків і лавок культура пітія в Сумах таки існувала. Відомий письменник Антон Павлович Чехов, часто буваючи в Сумах на Луке, писав: «П'яних почти не видел, ругательств почти не слышал. И был поражен общим достатком, народным здоровьем, высокой степенью развития сумского мужика, который и умен, и религиозен, и музыкален, и трезв, и нравственен, и всегда весел, и сыт». Ми прогулюємось старовинною Петропавлівською, згадуючи, що в лінійці горілок Сумського заводу колись була й горілочка Петропавлівська. І академічна. Якраз біля величних корпусів нашої славної Української академії банківської справи міркуємо про роль особистості в історії. Людина, яка створила таку красу і сама по своїй суті є величною людиною. Додає приводів пишатись і той факт, що не тільки в давній історії наших Сум були такі видатні будівничі. Можемо пишатись, що й наші сучасники доклали своєї праці до розбудови міста. І в одному ряду з прізвищами сумчан Суханових, Харитоненків, Гриненків і багатьох інших гідно стоять прізвища почесних громадян – Михайла Лушпи і Анатолія Єпіфанова. Який є сьогодні у віці 75 років, є почесним ректором навчального закладу, ним задуманого і створеного. Случайно і... Здравствуйте, Анатолій Олександрович. Зустріч случайно. А чого не цілуєтесь? А нельзя. Нельзя. Що, можна? Притрягуватися можна, а цілуватися нельзя. Анатолій Олександрович, ви ж маєте відношення теж до Горобини. Я один з учасників марки Горобини. Перше. Чого? Якщо не ошибаюсь, Горобина, перший випуск був у 1978 році, під Новий рік. Ми їздили в Москву, тоді гроші добували там в Москві, долі вибивали з Міністерства Союзних. І мене, як начальник управління міста, Лушпа вручив письмо, і я відвіз його в Міністерство пищової промисленості. Сижу я на оперативці, тут дзвонок їм ВЧ соєдняє, каже там якийсь кадр, каже: так і так, вашу марку затвердили. І під Новий рік вийшла перша Рябіновка. Да. Рябіновка настояща, була на Рябіні, яке росло з городом. І колектив бойового лікароводочного заводу, голові з директором збирав мішками ту Рябіновку. Да. У нас була одна столична, одна московська, одна, ні, ще перцовку випускали. І було всього 2 заводи на Україні до 39-го року. Це наш бойовий лікароводочний, який да. Царю ще водку поставляв в свій час. І Немировський. І Неміров. Тому це саме старий завод із своєю історією, з усіми ділами. Раніше не носили зелені. У перших зелених не було. В чемоданах. Так, а не це. І другий вопрос, тобі б зразу морду набили, не б тебе ніде не робив би. І ніякої корупції не називали, просто виганяли і садили б. Так називали за взятку.
А ви треба бутилочку принести, лі дві, лі три. Своє время, коли ми їздили по строїтельству, що в Києві, що це, ти дві-три бутилки привіз, ковбаски, сальця. І все, двері відкриті. Мільйони рублів назад. На розвиток міста Суми. Вони не могли мосту тут пробити, на Прокоф'я. Ти, госплань. Взяв я чотири бутилки, чи п'ять, рябіновки, ну ще закуски. Зайшов до Самая, поставив на стол, визивав начальника відділу, готов тітуліт. Я за 5 минут рішив за дві бутилки. Ой, хоч твоя рябіновка. Місто Суми збудували завдяки Горобині. Горобині, ще дві хлопцям остав, три бутилки, одну випили, а дві остав їм на пам'ять. І привожу тітульний список через день, показую. Каже, ми їздили, Луж поїздив, це їздив. Ніхто не мав де пробити, тому що їздив без рябіновки. А я поїхав з рябіновкою. От це, що таке рябінова горілка. І це віза. Сьогодні вони їм присвоїли не рябінука, а мається до Горбина. Вже завод називається, він заслужив дійсно такої назви. І я желаю товаришу директору, щоб він, між прочим, посадив рябінуку, тобто Горбину, я знайду участок, 10 соток, я тобі дам, це сади і мішками собирай, щоб була настояща. Я ж коли в Целі з'їздив, ми ж навіть магазин відкрили там. У Целі? Да, магазин. В Целі. Там Суми, Суми є. Город не побратим, партнер. Побратим – це в Варшавському договорі було. А партнер. І магазин був, де рябінка, яка продавалася. От що таке рябінка. Вона відкрила дорогу всю. Потім марку треба держати, пробивати. Це діло. Можна і другі горілки випускати. Ще, що хочеш, називай. Розрешено. Ну, рябінка це передавай, іначе на бренд. Алкогольна отрасль займала перше місце у строки бюджету того, що ви сьогодні назвали. Так що я рахую, що треба з цим рахуватися. От. І 400 мільйонів податків за 20 років, які заплатила Горобина, вона заплатила їх до бюджету. Повинно би хазяйство не рука. Буде рука, буде управлятися. Економіка – це рідна. Ми жили на горілки, ми жили на нефті, ми жили частично 1,5 мільярда на газі своєму, ми жили і ще на деяких питаннях, які промисловість була найсильніша на Україні у нас. Оці отрасі треба вертатися. Треба вертатися як локальної економіки. Братися за одне питання, вирішив, далі пішов, вирішив, а не розказував, що ми все поробили. Дякую. Це Горобина. Точно. Рік народження 1897. Я сказав. Я сказав 97. Це вам від Горобини. До сторіччя заснування товариства Горобина на підприємстві видали книгу про історію горілчаного виробництва взагалі і про розвиток цього пітєйного промислу на Сумщині. І головне – респект колективу, що сьогодні доглядають за могилою на центральному міському цвинтарі, де похований батько-засновник сумського лікер-горілчаного заводу Прокопій Гриненко. На сумському цвинтарі можна вивчати історію Сум. Тут поховані члени родини сумських меценатів Суханових. Саме тут мармурові шедеври світового рівня, створені з італійського каменю рукою видатного французького скульптора Арістіда Круазі. Для родових поховань сумських меценатів Харитоненків. А на подвір'ї сумського підприємства Горобина, на тлі оцих старовинних стін, де за понад століття скільки ж горілочки викорено, хто ж знає. Дива бармена-віртуоза демонструє Павло Просоленко. Барська справа – це вам не абищо. Треба закінчити столичну школу барменів та ще років з 10 щодня тренуватись, щоб так вправно жонглювати пляшками, шейкерами і як там ще називається оте численне барменське начиння для приготування вишуканих напоїв на очах спраглих відвідувачів. Не скажешь, что это и тут спиртное какое-то есть. А, ну так и есть. Я не могу к вам присоединиться, потому что у нас на заводе табу руководителям 100 метров от завода только можно употреблять. Тобто ми на территории завода даже нюхать нельзя, вийти... только дегустировать. Тань, я интеллигент, но ты уже допилась. Пить водку – это вам не спортом заниматься. Тут здоровье иметь надо.
У цехах підприємства «Горобина» 123 роки поспіль триває виробництво міцних кришталево-прозорих напоїв. А зайдеш у підвали – там скарб. У давнину цінність заморських спецій вимірювалась золотом. А тут тобі і перчик, і лемонграс, і дубова стружечка, і гілочки ароматні, і якісь секретні інгредієнти. А ось і вона, цариця Горобина, підтверджуємо, натуральна. Справжні ягоди. Музей підприємства. Тут уся лінійка горілок, лікерів, солодких настоянок, які випускали на Сумському заводі за всю його тривалу історію. І одночасно це зал для дегустацій, презентацій, бармен-шоу і задушевних розмов. Дуже цікаво, Володимир Олексійович, от є такі, ну, дуже великі бренди, які знають, там Неміров, Хортиця, які звучать, які з'являються нові. І от, ну, я, ви знаєте, що я популяризатор бренду, торгова марка Горобина, і знайомим, і всім. І, до речі, куди б я не возив продукцію торгової марки Горобина, по всій Україні, де б її не пробували, скрізь найвища оцінка торгової марки Горобина. Найвища. Як вам з цими такими монстрами лікеро-горілчаної промисловості змагатись? Да, конкуренція досить суттєва зараз на горілчаному ринку. Перш за все, тільки якість. Якість і напрямок, по якому рухатися. Без якості сьогодні, я не скажу, що інші продукти, інших торгових марок, вони мають іншу якість. Вони також мають свою якість. Але сумчан спонукає, або ж вони люблять, по-перше, люблять свою торгову марку, тоді її цінять. І ми ж дивимося по продажах на Сумщині. І розуміємо, що якщо ми зі своєю горілкою, ми присутні і в Львові, і в Західній Україні, і в Житомирщині, і в Рівенщині ми присутні, але ми розуміємо їх на місцевому рівні, популяризуючи свою горілку, то люди люблять ту, що на місцевому рівні виробляється, так само і ми. Тому хтось із-за патріотизму, хтось із-за якості, хтось із-за тенденцій спадкоємності привикли. Ну, як можна не цінити бальзам, якому більше 50 років? Як можна не цінити рябінову, нашу сумську рябінову, яка теж має історію 50 років? У 83-му році наша сумська горобинова в Чикаго на конкурсі всесвітньому завоювала перше місце. А на слідуючий рік наша Недригалівська, от вони в нас є тут, да, зайняла друге, серебряну медаль привезли. Так це ще в ті часи, де якість була скрізь, і за океаном, і у нас. Тому сьогодні є служби, які відслідковують якість. Ми маємо 123 роки досвіду. Начальник цеха розлива Валя Івановна Іваній пропрацювала на підприємстві 51 рік. Колектив має, я не хочу зараз сказати, скільки середньозвішений возраст колективу, тому що хочеться ж помолодше. Так от, ці люди, які в нас на заводі працюють на підприємстві, і в лабораторії, і в купажному відділенні, вони високої якості спеціалісти. Високої якості спеціалісти, і вони не можуть собі дозволити зробити щось інше, не те, чому їх навчали у тих на навчальних посібниках, які вони навчалися. І в нас же є рецептурні справочники ще тих часів, і 30, і 50 років, і всі ці рецептури внесені в ці справочники. І якщо вчора у нас була розмова в лабораторії, а скільки ви перцю додаєте в маргеловку, дівчата зразу раз, як штик, так? Добавляємо. Зараз запитаю любого купажиста або лабораторію, якої скільки кладете трави, або якої, вони вам скажуть чітко. Ми не примінюємо в своїй технології ні усилителів, вкусів, ароматів, нічого. У нас все натуральне. До такої степені у нас дівчата вміють зробити ароматні спирти, які додаються. Навіть
Якщо це ми робимо дворянку і додаємо туди корочки хліба, то ми їх дійсно, да, ми їх настоюємо, ми їх там доводимо до такої кондиції, що там стакан цього настою додається на тонну спиртової жидкості, і воно вже дає аромат. Це факт. Супер. Сьогодні комерційна таємниця, вона у тих людей, які ідуть цим шляхом, який ми вже давно пройшли. Там, де хтось тільки починає йти, ми вже професори. Вже ходили не раз. Ми вже професори. Одним словом, ми можемо сказати, на Горобині не бадяжать, а купажують. Ви так смачно розповідали про ці всі технології і купажування. А я сижу і думаю, боже, як же ж можна при таких витончених напоях просто напитись? Ну це ж треба смакувати. Володимир Олексійович, а от чим керівництво там міста, області може допомагати вашому підприємству? Перш за все, я би на місці керівництва і міста, і області, я би послухав підприємців. Вони ж всі розумні люди. Заробити сьогодні копійку в ці часи, а й в ті часи, це треба приложити багато труда, щоб ця копійка тобою була зароблена чесним шляхом. Тому керівництво, якщо б воно хотіло допомагати, воно могло б тільки зібрати підприємців. Якщо взяти в агропромисловому комплексі, у нас є сільхозвиробники, сільхозпідприємці, переробники. Я навіть не розумію, як можна побудувати таку архітектуру виробництв і переробників, яка була в ті часи, які ми ще пам'ятаємо з вами. Да. Як можна сьогодні цю архітектуру побудувати і керувати нею? Якщо ми побудували більше 400 квартир, наше підприємство, то ми побудували за своїх податків. Якщо ми, спортивний клуб наш, 3 роки підтримували фінансово, 3 роки всю команду, якщо ми будували цей стадіон Горобина, то я думаю, що хоча б поважали за це. Якщо в нас 6 чоловік студентів, нашого одного з університетів навчалися у нас, а грали в футбол, то ми за це також платили. От дивіться, я ж назвав небагато причин, але все це було з податками, з податковою службами, согласовано. Це ж не просто було якось так, а це так було. Тому що ми мали такі доходи, які дозволяли цьому робити. І в нас ніхто їх не забирає, як сьогодні. А зараз податки віддай і спи спокійно. А куди вони пішли, ми ж не знаємо. Ніхто не знає. Так яка допомога потрібна підприємству? Та треба зібрати, спитати підприємців, настоящих підприємців. Якщо ми були раніше у Харкові, як платники податків великі, сьогодні нас знову привели до Сум. Нам все рівно, кому платить податки, державі платимо. Чи великі, чи малі. Але хотілося б, щоб держава нас, ну держава, влада, політика нас відчувала і чула, що вони за наш рахунок собі збільшують бюджет, збільшують робочі місця, не питаючи це в нас. Якщо спілкування на першому етапі приведе до якихось результатів, оце є допомога. І якщо сьогодні спомнити оці 400 квартир, які дали силовикам тоді при нас, да? Вони ж, ці люди багато ще живих, вони ж пам'ятають. Звичайно. І оця вся пам'ять, оця вся історія, і оце наш двіжитель продукції, яку ми сьогодні виготовляємо. І за рахунок оцих, можна говорити багато солодких слів, але якщо ми дали 400 квартир, якщо ми тримали 3 роки спортивний клуб футбольний, якщо ми участвували в будівництві, якщо ми і так далі, 400 мільйонів заплатили, то треба ж за це нас цінити. Якби сьогодні на колегіях обласної ради, якби сьогодні на міських засіданнях отчитувалися не як потратили, або як треба потратити, голосували, а як заробити ці гроші. Так, абсолютно. Спочатку ж заробити, а потім тратити. І якби сказали, що хто скільки дав цих грошей. Я би, наприклад, відкрив би нові робочі місця. Це для мене більш приємно. У нас дуже багато сьогодні виробництв, які позакривалися, на жаль. І вони б могли давати
великі достатки до бюджету, якщо правильно розподілити напрямки діяльності. Я впевнений, що якщо сьогодні взяти наше підприємство або якесь інше, то тут скільки в бізнесі є напрямків, які можна було, як кажуть, профінансувати і спитати. Але ж ніхто цього не робить. У нас сьогодні є чудові системи і торгово-промислова палата, яка може підказати напрямок робочих місць, приїжджають різні люди, пропонують. У нас сьогодні є міжнародна торгова палата, яку я також очолюю, де також є багато напрямків, і люди приїжджають і кажуть, куди вкласти гроші, а що вам допомогти. Але це, на жаль, і в торгово-промисловій палаті, і в міжнародній торговій палаті. А скільки в нас громадських організацій, які хочуть щось зробити, так от треба їм дати таку можливість. Хоч з ними поспілкуватися. Ми дуже вдячні, що в нас є всі підприємці об'єднані, і Куган Борис Герцевич, там, і Сорокін, і Сагач, і вони опікуються про підприємців. Ми їм вдячні. І вони вислуховують, і доносять ці всі питання. Але треба частіше говорити з підприємцями, які приносять гроші до бюджету. Абсолютно. Давайте вип'ємо за процвітання торгової марки Горобина, яка, ну, на сьогодні є таким брендом Сумщини. І дай Боже здоров'я і вам, і всьому колективу цього підприємства, яка і популяризує Сумщину, і яка, ну, робить наше життя трошки веселішим. Історія кожного підприємства, вона от маленька частинка історії сумчан. Тому дай вам Бог іще стільки ж історії, як уже ми прожили. І хай завжди з Горобина зігріває наші душі. Оце якраз колектив достойний всіх тих похвал, про які я сказав. За Горобину. Я вперше, Володимир Олексійович, від нашого партнера торгової марки Горобина нічого не даю, а даю від торгової марочки оберіг. От, а Горобина у нас на столі. Да. Наступного разу будемо на торговій марці оберіг, я сподіваюсь. Віддячимо обов'язково. Отаку корзину. Дякую. Дякуємо. Володимир Монастирний, гуру барського мистецтва чи ремесла. Маємо намір перетворити звичайну п'янку на більш вдосконалий процес, а саме дегустацію. Як ви гадаєте, чого більше всього в цій пляшці знаходиться? Ну, води мало. Зрозуміло, тому що 40% спирту, а більше 60% води. Наша продукція завжди відносилась до горілок особливих. А це означає, що до складу входять не лише високоякісні спирти, а так і так звані ароматні спирти, коли дійсно получають на нашому підприємстві з різноманітних продуктів. Це і ржані сухарики, і маті-мачеха, а також дуже великий різноманітний перелік, який дає легкі відтінки, аромати, які звичайний споживач може їх і не вловить, але люди, які мають до цього схильність відчувати різноманітні смаків, ці смаки відчують. Дегустаційна температура складає порядка 20 градусів по Цельсію, коли найбільше розкриються самі і ароматні спирти, і характерний спиртовий аромат. І перш ніж видихати і ковтати, розуміємо, що не все, що наливають, повинно заходити до організму. Спочатку необхідно тягнути у рота, да? Необхідно спочатку насолодитись прозорістю напою. 100 грам водки приймають для храбрості, а 500 для подвігів. Перші 50 або 150 грамів, вони оцей поход прям таки активізують і прискорюють. Якщо не хочеться зараз, то, як в небезвісному фільмі, каже, може захотіться чуть попозже. Тому пропоную зробити другий глоток більш впевненим і зрозуміти усю щирість і велич смаку, який вдалося нашим спеціалістам товар Горобина, зрозуміло, закоркувати у цю звичайно красиву пляшку. Відчути певну силу і в ногах. Є дуже чудовий напій, ви його вже продегустували. Це дубняк.
Це дубняк, який мав витримку у дубовій боці не менше, ніж півроку. І не обов'язково чоловіку рекомендувати одразу пити його в чистому виді. Досить запропонувати один-два коктейля, і людина каже, це що таке чудове. І коли показуєш, що цей коктейль приготовлений, він розуміє, що це саме наш локальний продукт. Ми маємо розвивати галузь і туристичну, і відвідування з інших областей, і не лише України, і всього світу. І коли приїжджають туристи, перш на що вони звертають увагу – локал-продукт. І вуаля! Запрошуємо в чарівний світ коктейльних смаків. Маргіловська гірка настойка, в склад якої, окрім підготовленої питної води, високоякісного спирту класу люкс, входить настой перця душистого, перця гіркого, а також гранатовий сік. І так, будемо використовувати по 50 мл маргіловської на кожну порцію цього напою. На кожну порцію цього напою будемо зразу обидва готувати. Ось. І так, маргіловська. І візьмемо локальний продукт, саме пряна тиква в канун холодів, хочеться щось таке більш зі спеціями. Взяли на вооруження, звісно ж, замечательна маргіловська, в состав якої входить і гранатовий сок, і перець. От, взяли пряну тикву, лимонний сок, ще немножко гранатового нектара, і ми отримали напиток, який реально представляє із себе вибух смаку. Якщо вірити Антону Павловичу Чехову, вчені 200 років сушать голови над проблемою кращої закуски під горілочку. Але нічого кращого, ніж солоний хрумкий огірочок, таки не придумали. Хоча, як на наш смак, то чудова закусочка, мариновані грибочки, оселедчик з цибулькою, сальце. Якщо йдеш за салом, то ти ж береш вкусне сало, наверное. Звісно. Тому що, якщо вкусний огурець, да вкусне сало, да вкусний напіток, ти ж провів гарно час. Да. І голова не болить. І глухіні на грибині вдалися. Ми гордимося тим, що наша продукція аграрна і сільського виробника, вона має ще ту якість, яка повинна бути. В Європі цього вже немає. За цього виробника я хочу підняти цей келих і побажати, щоб наша Сумщина мала таких виробників і в подальшому, які би кормили нас, сумчан, горожан, недригалівців і так далі, роменчан, ахтирчан, шосткинських. Тому що тільки якісна їда, якісна вода і до цього все інше дає можливість довго жити і мати гарне здоров'я. За це. Да. Ми водку не п'ємо, ми єю душу дезінфіцируємо. Будьмо. І знаєте, дійсно, яким би важким не був робочий тиждень, та якщо ви закінчили його з продукції торгової марки «Горобина», та в душевній компанії, та прислухавшись до всіх порад, можна сказати, гуру пітійного мистецтва, про які ви і ми дізнались із нашої передачі, то вихідні у вас будуть пречудовими, без головного болю і споконвічного питання. Ой, де был я вчера, не найду хоть убей. Помню только, что стены с обоями. Помню, Клавка была и подруга при ней. И целовались на кухне с обоями.